Як завжди, у цій порі я вам розказую про надзвичайні та екстрені події, які трапилися на території міста та краю за останню добу. Мене звати Катерина Ярва, і ми починаємо. Сьогодні вночі міліція затримала підозрюваного у смерті дитини. Нагадаємо, у неділю водій невстановленого авто збив 8-річного Олексія Корсуна на автодорозі неподалік села Великий Житень у Рівненському районі. Хлопчик загинув. Авто із місця пригоди зникло. За дві доби правоохоронці відшукали і автомобіль, і його 26-річного кермувальника. Розшукуваний автомобіль «Волга» правоохоронці знайшли в одному із закинутих приміщень у районі Нового Двору. Щоправда, він уже був фактично весь розібраний. Винуватець ДТП, де загинула дитина, таким чином хотів приховати сліди. За кермом ви були, так? Да? Ні. Ви, так? Да? Ні. А чого ви втекли? Слухався, товариш. Тверезі були? Так. Да. У салоні «Волги» було троє людей разом з водієм. Чоловіки зрозуміли, після скоєння наїзду на дитину відповідальності їм не уникнути. Тому покинули мертвого хлопчика на дорозі. Підійшов. Перевірив пульс, потім сказав, що визивай групу, і каже, нам всі змію. Сіли в машині, і поїхали через Бахмаки, Костромська, на Мирущині. Це сповізні гори. Недалеко від міста водій та спільники спалили капот, колеса та документи на автомобіль. Після цього, як розказав сам водій «Волги», відправились до найближчого бару. Чоловіки були певні, їх не знайдуть. За дві доби після ДТП кермувальник знищив фактично все авто. Було задіяно більше 100 співробітників міліції. Правоохоронці, а це працівники карного розшуку Рівненського райвідділу міліції, застали автомобіль, лише кузов. Бампер уже був розрізаний на частини та знищений. За фактом ДТП із летальним наслідком відкрите кримінальне провадження. Зі слідчими міліції спілкуються і водій, і його пасажири. До відповідальності можуть притягнути і їх. Чоловіки свідомо не допомогли помираючій 8-річній дитині. Правоохоронці також встановили, що і сам автомобіль не був зареєстрований належним чином. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора у селі Антопіль Рівненського району. Там близько 19-ї години водій іномарки збив велосипедиста. Як стало відомо журналістам, за кермом «Тойоти» був суддя одного із районних судів Львова. Під колеса позашляховика потрапив священик Михайло Власюк. Чоловік працює настоятелем одного із храмів. На 317-му кілометрі автодороги Київ-Чоп, а саме в селі Антопіль Рівненського району, водій автомобіля «Тойота RAV4» 34-річний Юліан, житель міста Львів, рухаючись зі сторони міста Києва в напрямку міста Рівне, допустив наїзд на велосипедиста Михайла, 1958 року народження, жителя Рівненського району, який рухався в попутному напрямку по узбіччю дороги та, за попередньою інформацією, здійснив раптовий виїзд з правої смуги руху на ліву смугу проїзної частини. Потерпілий священик нині перебуває на лікарняному ліжку. Медики після ДТП у нього діагностували відкритий перелом двох кісток лівої ноги. Загрози для життя немає. Зі слів дружини потерпілого, водій «Тойоти» пообіцяв оплатити лікування священика. Він приїхав в лікарню, ще цей мужчина, це Юліан, приїхав в лікарню, поговорив з усіма лікарями, до всіх лікарів підійшов, от, казав, що треба, я кажу, я лікування все оплачу, вам все допоможу, звертайтеся, що треба, і телефонував цілу ніч, цікавився. За фактом аварії ведеться слідство. Сьогодні в обідню пору у Рівному збили дитину. Хлопчик переходив дорогу на пішохідному переході. У той момент його збив водій автомобіля Volkswagen Caddy. Це сталося на вулиці Дубенська. Дитина із політравмою госпіталізована до реанімації. На Рівненському залізничному вокзалі крали. Правоохоронці затримали фактично на гарячому чоловіка, який поцупив між вагони силовий кабель. Його крадій хотів здати на металобрух та виручити за це гроші. Втім, заробити таким чином йому так і не вдалося. Чоловіка затримали на гарячому на території залізничного вокзалу у Рівному. Він саме намагався покинути ділянку залізниці та попрямував до пункту прийому металобрухту. Згорнутий та упакований в поліетиленовий пакет кабель у чоловіка було вилучено. Загальна довжина краденого кабелю – 75 метрів. Даний громадянин показав, де він заховав вище вказаний кабель, який в подальшому був вилучений і приєднаний до кримінального провадження як речовий доказ.
Затриманий чоловік уже судимий. Сергію 32 роки, родом із Костопільського району. Постійного місця проживання немає. Крадіжка кабеля зі снігоприбиральної машини призвела до неробочого її стану. Спецпотяг якраз готували до зимового періоду. На даний час проводяться відновлювальні роботи. Сума завданих збитків більше 3,5 тисячі гривень. Щодо затриманого відкрито кримінальне провадження. Вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Міліція розшукує Левенця Ігоря Вікторовича. Чоловік підозрюється в умисному вбивстві. Крім того, він уже раніше був судимий за скоєння аналогічного злочину. Народився 16 травня 1981 року. Проживав у Рівному на вулиці Орлова. Прикмети: на вигляд 35-40 років, зріст 175-180 см. Середньої тілобудови, волосся чорне, на обличчі наявні сліди. Схожі на шрами, характерні для віспи. Ніс довгий, губи тонкі, брови чорні. Під час скоєння злочину був одягнений у чорну куртку, синій светр, світлі джинси. Усім, кому відомо про місце знаходження розшукуваного Левенця, телефонуйте до міліції в Одеській області за номерами 0482 779 4207, 75 10 97 або 102. Ну а далі статистика. За останню добу до чергових частин міських та районних відділів міліції надійшло 252 повідомлення про пригоди та злочини, із яких 73 кваліфіковано як кримінальне правопорушення. На дорогах області сталося 3 дорожньо-транспортні пригоди, в яких 3 особи травмовано. Незаконне заволодіння транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушували правила дорожнього руху 84 рази, а шестеро із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області минулої доби двічі ліквідовувала пожежі. Вже сталося 2 нещасні випадки. І це все на сьогодні у нашій програмі. Більше усіляких новин цілодобово можете знайти на сайті телеканалу. Вам зичимо усього найкращого і до зустрічі в ефірі!